Трансформаторні підстанції, встановлені ще за радянських часів, вже не витримують сучасного навантаження. Лінії електропередач не ремонтують, електроопори не замінюють. І це ще не весь перелік нарікань мешканців 13 багатоповерхівок Василова. Суть в посереднику. Сьогодні енергетики не напряму надають послуги споживачам, а надають через посередника ВАТ «Рівнесельмаш». І до проблем енергетики ВАТ «Рівнесельмаш» додає свої проблеми. В кінцевому результаті ми маємо сьогодні те, що ми маємо, отакий негативний результат. Загалом на балансі ВАТ «Рівнесельмаш» перебуває 9 підстанцій та електромережі, які забезпечують населення електрикою. «Рівнесельмаш» постачає електроенергію всьому селищу Квасилову, крім власне «Рівнесельмашу». Йдуть планові роботи по підготовці до осінньо-зимового періоду. Це не є передавання електроенергії, постачання електроенергії не є предметом діяльності «Рівнесельмашу». Тож вигоди у такому посередництві немає ані підприємству, ані самим мешканцям. Тому на зустрічі акціонерів ВАТ «Рівнесельмаш» з очільником області Василем Берташем було вирішено всі зобов'язання посередника передати на баланс «Рівнеобленерго». Ми попередньо прийняли рішення, що і створена комісія, яка буде цим питанням займатися, щодо передачі у власність і обслуговування «Рівнеобленерго» цих мереж і створення відповідної дільниці, чи в Василові, чи Рівненська дільниця буде обслуговувати, чи з Долбунівська. Коли робоча комісія завершить передачу трансформаторних підстанцій, невідомо. Тож поки мешканцям Квасилова й надалі доведеться миритися з незручностями. Анна Махно, Артем Лаговський, новини Рівного.